тепер я трошки розповім про свою сім'ю, за цей час, які відбулися в них зміни. Значить, почнемо ми з чоловіка. Значить, цього року П'ятидесятниця. Я вже розповідала, що в нас проводиться на овочах, фруктах, і один раз на тиждень вода, і один раз на тиждень день доба без води. Значить, він 2 дні був на воді, один день добу без води, тобто духовний піст, і 4 дня він їв тільки овочі, фрукти і тільки один раз на день. Значить, в нього не було таких болей, як я описувала, як мені було погано, але він розповідав, що йому дуже важко з горизонтального положення підніматися вертикально, в нього з'являлося головокружіння, здавлене дихання, в нього був надзвичайно низький тиск. І щоденно він також під час цієї П'ятидесятниці він робив невеличкі прогулянки, але знову ж таки П'ятидесятниця проходила, коли школа, діти, клопоти, було складно. І в кінці П'ятидесятниці він зайшов на 5 днів без води на духовний піст. З тим так само було багато кілометрів пройдено. Вечорами він ходив, тому що було спекотно. На рахунок чоловіка. На рахунок старшої дочки. Значить, діти. В перших серіях відео, які ми знімали 4 роки назад, я розповідала, коли вона починала пости, як вона починала пости. Сьогодні я вже не буду повторювати. Вона цієї П'ятидесятниці мене здивувала, тому що для дітей ми не ставимо таких строгих обмежень, як у нас. Значить, вона також харчувалася, мабуть, 1 раз на день, але вона могла приготувати якусь кашу до овочів і фруктів. І також під кінець П'ятидесятниці вона зайшла на сухий піст 3-дневний. До того в неї був раз в тиждень, так само як у чоловіка, день на воді, і по вихідних, коли не було школи, вона була 1 добу без води. І по завершенні П'ятидесятниці вона зайшла на 3 дні духовного посту. Я була здивована, мабуть, молодий організм, в неї не було ніяких абсолютно якихось побічних ефектів. Тобто в неї не було ні головокружіння, ні серцебиття. Нормально. 3 дні пройшло, і вже тоді я їй почала говорити, як 3-й день прийшов, що виходь з посту, тому що в неї наближалися іспити. І я говорила, що донечко, потрібно готуватися і потрібно щось пити, їсти, хоча б пити. І вона вийшла з посту, так завершилась П'ятидесятниця. Дуже вона мене здивувала. Мабуть, знаєте, багаторічний приклад відкладається в дитячій голові. У нас не буває так, що ми кажемо, все, в нас піст, і ти мусиш це робити, тому що ми так робимо. У нас все тільки за бажанням. Тобто ми робимо ось так, а ви як хочете. Тому вона перед тим, що за 2 тижні до П'ятидесятниці, вона завжди розписувала: мама, а що ми будемо їсти на П'ятидесятницю, а чого не можна, а як? Вона задавала дуже багато запитань, і це чудово. Також я хочу сказати, що в церкві є П'ятидесятниця, але це таке свято, знаєте, воно начебто забуте, я навіть не знаю, як сказати. Вона просто є, йде, але її не святкують. Тому що християни святкують Великий піст. І знову ж таки, що таке піст християнський? Це просто відмова від м'яса і все. Все решта їдять, правильно? Це свого року як режим. А ви собі уявіть, 40 днів людина робить хоч якісь обмеження, і на свято Пасхи іде м'ясне, копчене, я не знаю, солодощі, випічка, алкоголь. Уявіть собі, як вашому організму. Ми маємо любити своє тіло, котре подарував нам Господь. Ми маємо плекати, як ту квіточку в нашому городі, правильно, щоб вона росла і цвіла, а не швидко зав'яла.
А людина потім дивується: ой, а звідки в мене цукровий діабет, астма, ой, в мене остеохондроз появився чи ще щось. Так, ви, як сказав Господь, ваше здоров'я на кінчику вашого язика. Ну, ви ж самі допустили до того, що привели свій організм в такий плачевний стан. І знову ж таки гарно працює пропаганда, що обов'язково потрібно пити молока, м'ясо, вино пити, що це все дуже корисно для організму. І отак, це правда, це чудово, ви в це вірите. А коли Господь каже: ні, людину, тобі стільки не потрібно, не одним хлібом живе людина, ви відповідаєте: ну так це не для всіх, це не для мене. Це так Господь, він такий був особливий. Но мета Господа заключалась в чому? Мета Господа заключалась в тому, щоб показати нам приклад. Він був в людському тілі, він не прийшов з неба, не спустився в вигляді його небесному, який в нього є. В Откровенні ви можете прочитати, як він виглядає. Він прийшов як людина, і він відчував і спрагу, і холод, і біль, і плакав він, і кровавий піт в нього виступав. То чому ви кажете, що підлягаєте сумніву його словам? Якщо Господь каже, що не одним хлібом може жити людина, то так воно і є. Про це повинні пам'ятати. І наша Пасха проходить дуже скромно. Тобто в нас бувають опрісноки, овочі, фрукти. Чому ми це робимо? Ну, в першу чергу тому, що ми готуємося до П'ятидесятниці. Тому що якщо ми більш так, пишніше відсвяткуємо Пасху, ми не зайдемо просто на П'ятидесятницю, а П'ятидесятниця для нас дуже важлива. Більше того, я хочу сказати, що моя сім'я не вживає м'яса, звичайно, про алкоголь я не буду повторяти вже десятки років, тому у нас свої страви, вони дуже скромні, прості, і в основному це зелень, овочі, фрукти. От. Тепер на рахунок інших дітей. Син, це молодший шкільний вік, він може бути один день на воді і один день без води, без якихось проблем. Звичайно, в нього не було такого навіть завдання, що це раз в тиждень обов'язково, тільки якщо є бажання. Бажання є не завжди, але під час П'ятидесятниці було виключено в дітей шоколад, мучні вироби, залишались каші, кілька днів була рибка. От. Якщо дуже сильно хотіли, то якісь карамельки також ми їм купували. Буває так, що інколи я його кличу їсти, він каже: ні, мама, сьогодні я на воді. Звичайно, це на воді може після обіду завершитись, він забуває, але буває, що він на воді, і це не піс, не П'ятидесятниця, отак він хоче і все. Тепер щодо найменшої дочки. Найменша зовсім маленька, це дошкільний вік, пропустив взагалі не йде, абсолютно ніякої мови. Що я можу сказати? Піс в неї, так як я описала, що діти в нас їдять під час П'ятидесятниці, там виключений тільки шоколад, мучне. Але я хочу розказати про можливості дитячого чистого організму, коли батьки його не напихають першим, другим, третім. Дитині перший, другий, третій безмежно, тобто перегодовують свою дитину. Коли вони не слідкують за режимом харчування, за правильним харчуванням, коли вони не прислухаються до того, буває, дитина каже: а я не хочу. І мама чи батько стоїть з ремнем і каже: ти маєш це з'їсти, це обов'язково. Ніколи я не заставляла своїх дітей їсти їжу, котрі вони не хочуть. І я думаю, що це правильно. Значить, на рахунок найменшенької я хочу сказати, що в цьому році у нас був такий випадок. Це було в вересні місяці, розпочиналось. Так склалися обставини, що ми мали двоє з чоловіком працювати, і це був повний робочий день. Не так, що бувало так, що, наприклад, хтось на зранку, хтось ввечері чи вночі, а от цілий день. І в школі в нас в дітей дозволено забирати додому на обід. А можна, щоб дитина залишалась в школі їсти.
Значить, школа в нас до 5 години вечора, тобто ви не можете забрати дитину і не привезти. Обов'язково маєте дитину привезти. Ну і записали ми її харчуватися в школі, дуже хвилювалися, як все пройде, тому що вона в нас така 100% в сім'ї вегетаріанка. Вона дуже просту їжу їсть, і якщо там буде якась підливка чи соус, вона не доторкнеться, хліба вона також рідко вживає. Ну і проходить тиждень, і питаюся, ну як, і мені вчителі розповідають, що вона ні до чого не доторкнулась. Я кажу, ну вона хоч пила, вони кажуть, ні. От ви собі уявіть, дитина вечором їла, в школу пішла зранку, я хочу сказати, що мої діти не снідають, дуже рідко я можу їх, якщо буду просити сильно, вони з'їдять якесь маленьке печенько чи фруктовий якийсь десерт і все. Тобто вона була без води, я її забрала після 5 години вечора. І пройшло 2-3 тижні, вона не їла і не пила, я вже почала хвилюватися. Вчителі кажуть, ні, це дитячий каприз, ви маєте працювати, не хвилюйтеся, це все пройде. Ну і ми так протрималися 3 місяці. І ближче до Нового року, вже це був грудень місяць, ми побачили, що вона втратила в вазі. Ми прийняли рішення, що один з нас буде залишати роботу і займатися дитиною. І що саме дивне, вона не була в'яла якась так. Зі школи вона виходила в'яла. Але вона тільки за поріг школи, і вона, мама, в тебе є щось їсти? А бувало, що їй з собою зі школи давали якісь фрукти, і от за порогом школи вона його їла. До сих пір ми не розуміємо, чому так складалося. Пізніше вдома вона їла, мабуть, 3 вечором. І от на протязі 3 місяців моя дочка зовсім маленька була 18 годин на такому дитячому духовному пості. Звичайно, це не було заплановано, звичайно, я не скажу, що це правильно, це неправильно, але інколи обставини так складаються, що ось так. От, ну, на рахунок діток, так що в нас ось такі справи, дітки в нас їдять багато овочів, фруктів. Я вважаю, що вони харчуються правильно, ми їх не обмежуємо, вони їдять рибу, вони їдять молочних, випічку, цукерки. Дуже люблять цукерки і їдять їх дуже багато, мабуть. От. Але овочі, фрукти – це для них основне. Тобто, якщо запитати, що ти хочеш на обід, то відповідь може бути салат. Так що слідкуйте за тим, що ви їсте, тому що пам'ятайте, що ваше тіло – це і храм Духа Святого. Уявіть собі, який цей храм Святого Духа має бути. Він має бути чистим. Чисте тіло має бути, не зашлаковане, не хворе, не немічне. Тому що ваші немочі – це те, що ви чините самі з собою. Це ви знущаєтесь над своїм організмом. Я не закликаю до того, щоб ви всі були вегетаріанцями. Ні, Господь не сказав, що всі мають бути вегетаріанцями чи м'ясоїдами. Якщо ви все їсте і вам вдається долати гріх, це чудово. Всі є люди різні. У мене є дуже багато знайомих, котрі кілька разів на день їдять м'ясо. І їм дуже цікаво, як я його не їм. Вони розпитують, які зміни в організмі. А потім кажуть, ну так чудово, ну ми так не зможемо. Я кажу, колись, якщо будете відчувати готовність, і у вас все вийде, головне бажання. Тому також хочу сказати, що не піддавайтесь якимось депресивним станам, тому що проблеми є у всіх, складно всім. Мої діти завжди переживають, що в них немає друзів, тому що ми постійно міняємо місце проживання, так як це все квартири орендовані, будинки орендовані. Кілька років вони міняють школи. Мої діти не знають за весь цей час, що таке свій дім. Вони кажуть, що знову нова школа, це нові міста. Тому клопоти якісь є у всіх, але ми щасливі, що ми разом. Ми щасливі, що в нас є на якийсь, хай на 2 роки, але дім над головою, що є що з'їсти на стіл. У мене найменша дочка, вона дуже любить овочі, фрукти, і там приходиш з магазину, і вона каже, мама, морква. І в нас був такий період, що вона
В неї мав бути вечором або морковка почищена, або яблучко, або перець, і вона б не лягала спати, вона могла заснути з тим яблуком в ручці. І вона не просила ні печенька, ні цукерка. От такий в неї був період. Тому що це чистий організм. Це, мабуть, єдина із всіх трьох, котра ніколи не пробувала м'яса. І мої діти, це не те, що я так не хочу їм давати. От ми заходимо в магазин, проходимо відділення, де м'ясні продукти. І їм я бачу, що їм не по собі, їм неприємно. Мала може сказати: мама, дивись, ковбаска для котиків. Тому що вона мультики дивиться, і для неї ковбаска – це для котиків, собачок. А якщо відділ м'яса, то син тягне за руку, каже: мама, пішли, мені тут недобре. Як можна таке продавати? Так що я думаю, що чиста дитина, вона відчуває все зовсім по-іншому. І це роблять батьки, коли ви займаєтеся своїми дітьми. Я вже розповідала, мої діти абсолютно навчені, що ніякий листочок, квіточку, комашку ніхто в нас не топче, не зриває. Звичайно, вони сваряться, звичайно, є якісь проблеми, і в кого їх немає. Звичайно, нам складно, тому що ми завжди будемо на чужині чужими і ніколи нас не приймуть. Но наших дітей, я думаю, що вони вдома, вони вже знайшли свій дім. Тому тим, кому складно, не бійтеся покинути все, що є, або добре, коли як в нас нічого немає що покидати. Тільки можна просити Господа і дякувати за те, що є сьогодні, жити сьогоднішнім днем, а не, знаєте, як ті скарби, котрі дав Господь, талант, а ти їх закуповуєш на чорний день. Ні, нічого не потрібно закуповувати на чорний день, тому що Господь подбає про ваше завтра. А в нас є найкращий день – це сьогодні, який ви можете провести з усмішкою, з любов'ю, з гарячими обіймами, коли ваші діти вас обіймають, коли ранок починається з того, коли маленькі ручки обіймають і кажуть: мама, як я тебе сильно люблю. Ну що може бути краще? Хіба батько чи матір не готова за це горе звернути і сказати тій горі: стань в інший бік? Готові, я думаю. Так само ми повинні вміти відпускати своїх дітей. Відпускати і приймати їх такими, якими вони є, не ламати їх, не міняти, тому що вони всі різні, ми різні, але ми повинні навчитися жити в мирі і злагоді. Тому нас закликає Господь: тільки любов, тільки прощення. От як він сказав: вдарили те по лівій щоці, що це значить? Зробили ти й боляче. Не піднімай руку, просто повернись, якщо треба, то ще й по лівій вдарять. Але якщо не буде реакції з вашого боку, то ніхто вас більше ніколи не підніме руку, тому що коли заноситься рука, вона чекає відповіді. А якщо немає відповіді, а є тільки слова прощення, то й на тому конфлікт і завершується. Якби так пам'ятали про це люди, не було б ніяких воєнних конфліктів, не було б насилля. Я планую, щоб бути кілька днів на воді. Піст я не буду робити тривалий. Я думаю, що я б змогла, мабуть, до 21 дня протриматись. Але так як йде літо, дітей канікули розпочинаються, у них вони такі маленькі. Хочеться їм присвятити якийсь час, прогулянки, щось смачне приготувати. От, і для цього потрібна мама, а не немічне створіння. Тому я планую, що з наступного тижня я почну вихід з посту. Хочу записати вам останнє відео про останній день посту. І вже потім я вам розповім, як виходити з посту. Люблю вас і до скорої зустрічі. Вітаю вас! Сьогодні у мене 10-й день посту. І ми вирішили сходити на океан, набратися сили. Я багато сумнівалася, чи варто, але так як до нас прийшла знову спека, це, мабуть, більше 38-36 градусів. Тому я думала, що біля океану буде прохолодніше. І також в мене було багато сумнівів, чи варто плавати, тому що все ж таки я не вживаю води, але я поплавала, це чудово. Я не хотіла ні пити, ні їсти, так як вода в океані дуже холодна, градусів 18, а на суші під 40.
Тому такий контраст, він благотворно впливав на мій організм. Говорити важко, тому що це вже вечір, у нас вже десь близько 8 години. Це починається відлив, вода відходить. Ми приїжджали, коли вода була далеко. Розкажу коротенько про 2 дні, котрі пройшли. Вчорашній день – це 9-й день посту. Значить, 9-й день посту в мене Господь подарував крила. Я літала. Єдине, що я не робила тривалі піші прогулянки, тому що дуже спекотно, неможливо. І взагалі ми домовилися з чоловіком, що якщо буде 30 і більше, то я почну пити води. Але я зайнялась хатніми справами. І це не те, щоб я цілий день була на ногах, але я працювала і я дивувалась, звідки в мене сили, тому що домашні йшли відпочивати. А коли організм не їсть, в нього також енергія є, а дівати цієї енергії немає куди. Тому я завершила справи близько 12:30 ночі. Вчорашній день був дуже легкий. Сьогоднішній вже складніший. Зранку я ходила по справах, я думала, я пройдусь пару кілометрів, але коли я вийшла на вулицю, я зрозуміла, що я не зможу. Тому що було і серцебиття, і було важко дихати. Тому я на транспорті їздила по справах. День 8, мабуть, був найскладніший. Далися в знаки мої проблеми з фронтитом і гайморитом, і почались виділення з носа. Такого раніше не було, і трошки в мене підпухли десна. Це так, щоб кому цікаво, які відбуваються зміни в організмі. Тобто 8, 9 і навіть 10 день очищення організму триває. І я думаю, що моїх тих днів, котрі я планую, а планую я 12 днів, тобто в неділю буде останній мій день, в понеділок буде день на воді, 3 дні, котрі я віднесла до підготовки, там також вони були тільки на воді і зовсім малої кількості, і майже ціла доба сухо. То якщо ми підіб'ємо, то це буде виходити 16 днів. 16 днів спеку, я думаю, цього достатньо. Якихось подвигів я робити не буду. Тепер коротенько розповім я за те, що я забула сказати. Коли ви на постах, особливо на сухому, на духовному пості, ви не користуєтесь абсолютно ніякою косметикою, кремами. Тобто це заборонено, тому що навіть якщо у вас суха шкіра чи якісь проблеми, це все піст полікує. Тому що ви втираєте хімію і ваш піст буде проходити дуже складно. Також я подумала, що, мабуть, дякувати Богові, що в мене пости відбуваються ось такі, з приготуванням їжі, і з повним холодильником, тому що сьогодні я можу сказати, що сьогодні я вже не хотіла ні пити, я вже нічого не хотіла. Вже якась повна байдужість до того, що мене оточує, так начебто я живу в паралельному світі. На рахунок, що відкрив піст в мені, наприклад. Він не відкрив, але він підсилив. Я завжди прикладаю руки, якщо в мене в сім'ї хтось хворий. І це насправді, які б захворювання не були, за виключенням зубів, травми, все проходить, буквально дуже швидко проходить. Тому дар зцілення, я бачу, що виріс дуже сильний. І спокій, яким я насолоджуюсь. І така, знаєте, вдячність Богу, тому що піст, він витирає грань. Він витирає грань між цим світом і духовним світом. І це не просто на словах,
Але от я себе ловлю на думці, що я розмовляю, і я вдячна Богові за все, що він мені дав, і за те, чого в мене немає. І це не просто слова, а це від щирого серця. І це воно лунає майже 24 години на добу, мабуть, це не я сама, а це мій дух розмовляє разом з ним. Тому не бійтеся починати пости, тому що це чудово, це прекрасно. Я вас не агітую, до посту потрібно дозріти, але бачите, за 4 роки практики я, звичайно, почуваю себе нормально. Тобто я працездатна, я не лежу. В мене не буває, от як на початках, що мені насправді було дуже погано. Все терпимо, все абсолютно можна здолати. Там віддихнув хвилинку-дві, і до праці. Немає значення, чим ви займаєтеся. Тому я буду прощатися. Так що до зустрічі, всіх люблю, всім бажаю миру і добра.